мабуть, складно знайти таку дівчину, жінку, яка б не любила та не носила прикрас. Вже в дитинстві велика частина дівчаток починає прикрашати себе псирешками, кільцями, намистами з дитячих наборів. Ну а з підліткового віку вміст заповітної скриньки з біжутерією, з ювелірними прикрасами все більше поповнюється елегантними новинками. Зараз поговоримо саме про ті ювелірні тренди і взагалі про роботу ювеліра з Олександром Повзиком. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, згадується одразу фраза «Кращі друзі дівчат – це діаманти». Погоджуєтесь ви з нею чи ні? Ну, погоджуюсь, звісно. Діаманти дуже нравляться дівчатам. Угу. Робота ювеліра дуже кропітка. Так, до речі, про роботу ювеліра. От хотілося б зсередини трішечки про неї дізнатися. Маємо привід тим паче, що сьогодні Всесвітній день ювеліра, з чим вас і вітаємо. Дякую. Дійсно, ювелірна робота – це вже стало такою сталою фразою, коли ми говоримо про щось таке, що потребує максимуму зусиль, уваги, концентрації. Розкажіть нам трішки про роботу. Ну, робота, я повторюю, дуже кропітка і дуже важка. На самом ділі не дуже просто зробити ювелірні вироби. Ну, стараємося, робимо, і в ітогі виходить красиве кольцо, скажімо, або щось зробили. І дуже велика нагорода, посмішка дівчини, або любого заказчика, якщо йому нравиться, понравилось, це саме велика нагорода. Можете згадати якесь таке замовлення, можливо, найбільш складне для вас, яке ви робили ну, дуже довго і дуже багато зусиль прикладали до нього? Ну, не знаю, так, щоб сказати. Ну, була цікава робота, робили, попросили в храм нам чашу для причастя. От ми довго займались, зробили, подарували. Ну, мабуть, тому що за розміром також? Ну, розмір, звісно, має велике значення, і одна людина це не зробить, це треба. Ну, це дуже складна була робота, але справились. Опять-таки, посмішка була, і всі були довольні. До речі, серед ювелірів кого більше, чоловіків чи жінок? Взагалі, кому це вдається робити найбільше і найякісніше ювелірну роботу? Ну, що чоловіки, що жінки, однаково. Я б не сказав, що хтось щось як-то більше. Головне, щоб людина була старалася. Угу. Якими якостями повинен володіти справжній ювелір? Чого, от, можливо, чого не вистачає сучасним ювелірам? Яких якостей? Ну, терпіння дуже важно грає роль. Тому що швидко це не робиться. Щоб зробити красиву річ, треба багато терпіння. Якщо ми говоримо, наприклад, про найпростішу якусь прикрасу, так, наприклад, це перстень або сережки, скільки часу займає виготовлення такої прикраси? Ну, просто того немає, всі складно. Кожне ізделіє – це дуже складна робота. Ну, скільки в середньому? Ну, в середньому десь 14 днів, 2 тижні. Да. Угу. Якщо говорити все ж таки про ювелірні тренди, надзвичайно це питання цікавить усіх, хто, до речі, наближається День Святого Валентина, День усіх закоханих. Я думаю, що замовлень у вас стане більше, однозначно, тому що усі хочуть зробити приємне своїй половинці. Яких замовлень зараз більше? Що люди замовляють? Що зараз в тренді? Золото, срібло, якщо ми так говоримо? Ну, я не знаю, різноманітно. Замовляють срібло, замовляють золото також. Я не можу сказати, що саме більше замовляє. Кожен індивідуально підходить, замовляє там по своєму вкусу. Тобто, хто хоче ну, сердечко, а хто колечко. Ага. Тобто по-разному. Я б не сказав би, що є якісь там определені. Все, що замовляють, ви можете виконати. Чи бували, наприклад, такі замовлення, що щось таке нереальне вимагають, що ви просто говорите, що ні, це неможливо зробити? Ну, буває, звісно, да, що десь ми відказуємося, але в основному зараз дуже багато технологій є, 3D, моделювання, тобто ми можемо на будь-який вкус, в принципі, зробити будь-якому чоловіку, будь-яке ізделіє. А як працює ця технологія 3D-моделювання? Ну, вирощуємо моделі, ну, я зараз вам не так не розкажу, щоб одразу. Ну, хоча б приблизно, ну, допомагає, скажімо так, машина, да, чоловіку. Тобто вже буде легше далі там дорабатувати ювеліру, там, свою роботу виконувати. А, наприклад, над однією ювелірною прикрасою працює завжди один ювелір, чи це команда ювелірів, які кожен за свій етап відповідає? Ну, смотря, яка ювелірна прикраса. Ну, в основному один – це
як правило, десь три чоловіка потрібно зробити одне ізділля. Угу. Один робить щось своє, один своє. Зрозуміло. Якщо ми говоримо про діамант, розпочали, власне, з цього нашу розмову, можливо, є якісь тренди щодо коштовних каменів саме в цьому році? Якщо не діамант, які є альтернативи? Які камені зараз, які коштовні каміння зараз в тренді? Ну, цирконій заміняє діамант. Також камні сваровські дуже гарно блистять і теж заміняють. Ми завжди советуємо, коли на діамант коштів особо не вистачає. Камні сваровські буде достойна заміна. Угу. Ну що ж, я думаю, що варто звернути увагу, якщо хочете зробити приємне і поки що немає коштів придбати, наприклад, щось дороге, дрібничка якась, все одно це буде приємно отримати, так? Хотілося б ще зупинитися на такій темі, як чоловічі ювелірні вироби, взагалі таке існує, і чи купляють, наприклад, чоловіки собі, і що це може бути? Ну, звісно, чоловіки теж ж купляють собі печатки, браслети, ланцюжки. А як вважаєте, зараз це користується популярністю взагалі виносити біжутерію і ювелірні вироби? Ну, я не ношу. Якось так склалося, що... Такий парадокс. Чому так? Парадокс? Ну, не знаю, я так. Так склалося, я не жалію. Це нормально. Ну що ж, хочеться побажати успіху у вашій непростій, кропіткій праці. Нехай замовлень буде більше і нехай частіше ви бачите посмішки, задоволення ваших замовників, ваших клієнтів. І, звісно ж, нехай праця все ж таки буде якомога менш затратною, як фізично, так і морально. Отримувати задоволення від роботи. Дякую, дякую. Дякуємо вам ще раз. Олександр Повзик, ювелір, був сьогодні в гостях нашої студії.